За татові мозолі ми купили Жигулі. Хочем їдем, хочем пхаєм, бо дурного тата маємо. Гарні! Алло! О, зірвав! От сука вперед! Так, Ніна в нас зависла, коробка полетіла. Зараз потрапив до дірки. Сніга по коліна. Давай вперед! З котрох колію накатає. Ну давай попробуй хоть. Бля, слабо. Воно на ручні пустить, що? Ну тормоз просто жме. Давай-давай! Тікай! Чув? Па, колеса не крутяться в неї. Папа, у нього колеса знаходить, він на передачі чи хуй його знає. Па, подиви на Ниву. Колеса задні заклиняна повністю. І передні теж. О! О, пішла, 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 давай. Поїхав. Там вона по кліку йде, не на, на руці не сідається. Там по кліку там одні. Зараз до гори. Рукатка кинула. Та тата мозолі купили Жигулі, блядь. Хоч і блядь, хоч і пхаєм, бо другого тата має, блядь. Ноги забирайте, саме вам. Вот так. Брустер, брустер ось його. Брустер. Ещё. Ещё. И. Ещё. Ещё. Разворот на месте, як танк Т-34, бля. Всё, уже можно. Так, де же тут тебе? Можно дёргать. Давай завяжем, сейчас всё зацепим. А теперь записывай вирш. Динамика. За татові мозолі ми купили Жигулі. Хочем їдем, хочем пхаєм, бо дурного тата маємо. Все, є.
запізніла, блядь. Вона б ще там, блядь, возле бусу заробила. Все. Оставляем дембюшку. А тут бордюр, да? Да, хороший. Тут же бордюр. Алло. Да, здрасте. Парни, алло. Алло. Ты макарон дёрнул. Там видно, что я дёрнул. Динамику, что, динамику. 4 тонны, блядь, дёрнуло. Легко. А ей просто взорвать снизу. Да. Да на днище надо садить. Там могу. Лисы не порубались? Центр города, блин. Я він не дёрг, у него даже разгона нема, блин. Мало провода ни хуя. Что, он сюда еще раз дает? Нормально. Сюда еще раз дает? Вот сука в парке, макарон пішов розносити. Хуйня на місце, блядь. Я 30 років зачіпав це дерево там. Я так? Так. Ми на лівій сторону не їдемо. Блядь, там великий. Та хай їде, блядь. Дерево вперше, дерево. Толкати надо. Самогон!
Ні-ні, це багато. Готов? Давай. А що ти туди мені? Чи там повезло їм?